Медичний інструктаж для вчителів, чергові тренінги першої домедичної допомоги в умовах надзвичайних ситуацій для вчителів шкіл. Там і перша домедицинська допомога в ситуаціях, коли чоловік якесь ранення отримав, травму, і в ситуації звичайного там потери сознання, епілепсії і тому подобне. Ми составили так програму, в неї включили всі пункти, які чаще всього можуть случитися з людьми на вулиці, причому не тільки взрослими, але й маленькими дітьми. На цих курсах вчителів навчають правильно зупиняти кровотечу, відновлювати дихання, як діяти при травмах, інсультах, судомних синдромах, втраті свідомості. Вони з нами провели одноденний курс навчання по наданню першої домедичної допомоги. Ми в цей же день склали всі іспити чи заліки, практичні заняття в нас були. Всі вчителі задоволені, всі. Кожен вчитель отримав такий сертифікат. Вчителька початкових класів Анастасія Кащук каже, для освітян такі курси тільки на користь, оскільки дозволяють в лічені хвилини надати необхідну допомогу. Це впевненість у нашій праці, тому що не завжди можна дочекатися швидку допомогу, дуже швидко, тому що це і пробки, це і відстань. А ми, як люди, які безпосередньо працюємо постійно з дітьми, можемо надати цю допомогу, врятувати оці хвилини перші, які важливі. Для людей. Подібні практичні завдання вже пройшли понад 1500 освітян. Марко Ручка, Микита Садненка, Open News, телеканал «Відкритий».